У Кропивницькому Українська греко-католицька церква відкрила пункт незламності «Добрий самаритянин». У приміщенні є вентиляція, буржуйка та супутниковий інтернет Starlink. Там можна приготувати їжу, випити чаю та підзарядити телефон. Пункт незламності працює щоденно та може вмістити 50 осіб. Для його безперебійної роботи представники церкви закликають усіх небайдужих допомогти дровами або пальним. Намет розташований за адресою генерала Жадова, 30/1, на території церкви. Цей пункт обігріву є відкритий для всіх, хто буде потребувати і захоче сюди прийти. Буде цей пункт незламності працювати в наш тільки в день, зранку з 9 години до 17 години вечора.